Через теракти, скоєні ісламістами у Великій Британії та Австралії, Дональд Трамп хоче знову заборонити в'їжджати до Сполучених Штатів громадянам кількох мусульманських країн. У своєму твіттері він написав: «Потрібна не коректність, а заборона на в'їзд людям з небезпечних країн. Тільки так можна захистити американців», вважає Трамп. Нагадаю, президент США вже двічі видавав міграційні укази щодо заборони в'їзду громадянам Іраку, Сирії, Ірану, Лівії, Сомалі, Судану та Ємену. Згодом суд їх скасував як дискримінаційні.